«Києві 20». В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білашева. Відкриті списки без мажоритарки. Рада готується ухвалювати новий виборчий кодекс. Чи вистачить голосів? Чорнобиль «Початок». На ЧАЕС ввели в експлуатацію нове укриття. На що обіцяє перетворити зону відчуження президент? Пошана чи марнотратство? В уряді не хочуть скасовувати парад на День Незалежності і пропонують альтернативу. Яку? Ефект Трампа. Американський президент погрожує ветувати бюджет Пентагону. Чому це погано для України? 4,5 тисячі поправок позаду. Верховна Рада завершує розгляд проекту нового виборчого кодексу і вже завтра має відбутись фінальне голосування. Документ пропонує скасування мажоритарної системи та відкриті партійні списки. Тож українці самі зможуть обирати розташування кандидата у списку партії. Утім, це стане можливим, якщо кодекс проголосують. Але чим ближче до фіналу, тим менше надії у нардепів на успішну роботу. Обранці навіть не беруться прогнозувати, чи знайдуться завтра голоси, адже багато депутатів-мажоритарників проти такої системи. Є дискусія фактично між мажоритарниками і людьми, які прийшли до парламенту за списками політичних партій. Серед мажоритарників привілеює думка, що все-таки треба зберігати класичну мажоритарну систему. Але я сподіваюся, що більшість все-таки фракції прийме рішення за закон за відкритими списками. Є саботаж з боку мажоритарників та з боку тих депутатів, які не впевнені в тому, що вони комусь будуть потрібні, якщо знищать мажоритарку. Тому вони нам будуть саботувати. Це може бути відсутність явки, це може бути неспрацьовані картки, це може бути будь-який привід для того, щоб не голосувати за виборчий кодекс. Президент України сьогодні зустрічався із керівництвом Київської області, і розмова виявилася непростою. У Борисполі Володимир Зеленський просто змусив секретаря міськради покинути зустріч. Від Ярослава Годунка глава держави вимагав відповіді. Чому в місті досі не збудували новий корпус лікарні та чому в установі не вистачає коштів на лікування? Годунок розказав, мовляв, бюджет дотаційний, на міськраду скинули усі проблеми – і дороги, і пільги, і фінансування ліків. Зеленський відповів, що Годунок занадто багато говорить, а результатів немає. А пізніше знайшов інформацію про те, що секретар міськради судимий. Тож вигнав Годунка із зали і у своєму президентському спічі навіть Господа помянув. Раніше засуджений частина 3, 142 України за розбій, поєднаний з причиненням тяжких тілесних ушкоджень. Ярослав Михайлович, це ви? Миколай, ви? Вийдіть отсюди. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Я вас спрашую, це ви? Вийдіть, будь ласка, будете на райадміністрації сидіти, кричати. Так я не в райадміністрації. Та мені все одно, де ти? Цирк просто, вони навіть не побудують багатоквартирні. Люди приїхали, щоб ви грошей з бюджету хотіли. Англійською, exit, exit. Ідіть, ідіть, дурниці, так. Да. Угу. Та йди вже, господі, ти! До речі, під час президентської гонки Ярослав Годунок підтримував саме Володимира Зеленського. На своїй сторінці у Фейсбуці Годунок на дільниці разом із родиною і підпис проголосував за президента. Сьогодні він вимагає вибачень від Зеленського, адже судимості, каже, немає. І запевняє, що якщо не буде ні обіцянок, ні пробачень, піде до суду. Після зустрічі з чиновниками президент попрямував до Чорнобильської АЕС. Там ввели в експлуатацію нове накриття над четвертим енергоблоком і передали його Україні. Тепер саме наша країна повністю нестиме відповідальність за об'єкт, ресурс якого розраховано на 100 років. Офіційно відкриту захисну споруду бачила Ірина Розова. Більше 36 тисяч тонн і 257 метрів завширшки. Під цією аркою міг би вміститися Римський колізей або два потяги Київського метрополітену. Незабаром цей багатофункціональний комплекс має перетворити укриття четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС, зруйнованого у 1986-му, на екологічно безпечну систему. Від сьогодні протягом липня система за системою та приміщення за приміщенням управління об'єктом перейде до співробітників Чорнобильської атомної електростанції.
Я хочу запевнити вас в тому, що ми з усією відповідальністю розуміємо нашу роль в експлуатації цього об'єкта. Це дуже зворушливий момент для мене, заради всіх, хто постраждав від аварії, і заради всіх, хто так довго працював над цим проєктом. Ми передали цей ключ і щиро раді нашому партнерству. Ця найбільша в світі пересувна аркова споруда є лише частиною інженерної системи нового безпечного саркофагу. Побудувати його вирішили ще у 97-му році на саміті Великої сімки у США. Тоді 20 країн-донорів домовилися виділити гроші на спорудження укриття. Загалом міжнародне співтовариство у реалізацію проєкту вклало 1,5 мільярда євро. Трансформація Чорнобильської трагедії для України та світу. Так я б охарактеризував цю подію. Ми разом йдемо вперед до безпечного довкілля. Після вибуху у 1986-му я приїхав до України. Ми летіли на гелікоптері поблизу Чорнобильської АЕС. І я досі згадую той страшний дим, який піднімався вгору на сотні метрів. Відтоді я знаю, ядерна трагедія в будь-якому місці на землі – це трагедія усього світу. На церемонію здачі прийняття об'єкта приїхав президент Володимир Зеленський. Він вручив нагороди героям України, ліквідатором аварії 86-го року, а також сповістив про закінчення епохи зони відчуження. Сьогодні я підписав указ, що стане початком перетворення зони відчуження на одну з точок зростання нової України. Для початку ми створимо зелений коридор для туристів та приберемо передумови для дрібної корупції. Перетворимо зону відчуження на науковий і майбутній туристичний магніт. Після повного прийняття комісії усіх підрозділів об'єкту ЧАЕС розпочне його промислову експлуатацію. Проте вже сьогодні радіоактивне випромінювання навколо укриття знизилося в 20 разів. Катерина Персицька, Наталія Шумакова, Ірина Розова, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал Інтер. У Європі тим часом реагують на деякі пропозиції президента Зеленського, про які він говорив раніше. Зокрема, депутати Європарламенту дають оцінку ідеї зібрати лідерів провідних держав за столом переговорів щодо врегулювання ситуації на Донбасі. І ось що кажуть. Україна – чудова країна з прекрасними людьми. Тож мені боляче бачити, що зараз відбувається, і хочу, щоб ви якнайшвидше вибрались із цієї пастки. Я не маю права коментувати дії українського президента, але коли почув, що він хоче зібрати весь світ за стіл переговорів для діалогу з Росією, то хочу сказати, можливо, з часом він стане більшим реалістом. Він має причини робити те, чим зараз займається. Зеленський отримав високий рівень довіри, але я не думаю, що він збере увесь світ за столом переговорів для розмови із Путіним. Вважаю, краще робити це самому і якнайшвидше. Звісно, віч на віч. Це ж найпростіший спосіб зателефонувати і домовитись про час. 5 років тому у Мар'їнці та Красногорівці під Донецьком почалися бойові дії. Відтоді загинули десятки мирних жителів, зруйновано сотні будинків. Сьогодні там відбувся форум миру. Про що на ньому йшлося, дивіться далі. Побиті та простріляні паркани й хати. Так зараз виглядає більшість вулиць Мар'їнки, наближених до лінії зіткнення. Що таке війна, тут знають, адже вона навкруги. На вулиці, на подвір'ї. Війна тут торкнулась кожного. Ми не тільки тут виживаємо, ми хотіли б тут жити. Ми не збираємося покидати наші міста. І ми хотіли б, щоб у нас наступив все-таки стійкий мир. Сьогодні більше 500 делегатів із Мар'їнки, Красногорівки та інших населених пунктів зібрались тут на форум миру. Рівно 5 років тому життя тут, в Мар'їнці, розділилась на до і після. На мирну життя, коли люди гуляли по вулицям, бачили завтрашній день і нічого не передвіщало ніякої опасності. І рівно 5 років тому сюди перший раз прилетіло. Люди попросили передати одне. Об'єднуємо всі зусилля, робимо все, що тільки можна, щоб 21 июля точно так же пройшла черта, яка б повернула мир в нашу країну. Після форуму Наталя Королевська відвідала відновлену школу у сусідній Красногорівці. 2 роки тому по ній вдарили гради. Школа тряслася, я у підвалі сиділа, теж пам'ятаю. А зараз добре. 1 сентября будемо зустрічати тут дітей. І цей символ нам хочеться, щоб був символом для всіх людей в нашій країні. Як потрібен сьогодні мир, як потрібно сьогодні, об'єднавши зусилля, не воювати, а строїти. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал Інтер, Донецька область.
Пікет біля Офісу президента мітингували представники націоналістичних сил. Приводом стали одразу кілька заяв глави держави та представників його команди. Зокрема, націоналісти виступають за проведення військового параду на День Незалежності і проти скасування мораторію на продаж землі. Крім того, закликають не спекулювати на темі державної мови. Сьогодні існує спроба якимось чином позбавити українську мову статусу державної. Наприклад, ми сьогодні говоримо, що отримати черговий ляпас і не дати ветеранам прийти нам на День Незалежності парадом – це ляпас для тих, хто захищає цю країну. І в час тих, хто захищав, ми говоримо про те, що сьогодні йдуться розмови про продаж землі. Земля, яка продається у воюючій країні, вона коштує безцінь. Це не товар, це по суті чергові корупційні схеми, як переділити український простір. Тому дуже багато питань, які накопичилися сьогодні, ми вийшли, щоб сказати, що стоп, зупиніться. Нас абсолютно не задовільняє антинаціональна позиція теперішньої влади. Таке враження, що вони хочуть вести чисто таку малоросійську політику, але також ми бачимо, що в них немає зовсім чіткого бачення, як вести економічну і соціальну політику в країні. На захист параду сьогодні виступив також прем'єр. На засіданні уряду Володимир Гройсман доручив міністрам фінансів та оборони порахувати кошторис урочистостей до Дня Незалежності. Очільник уряду наголосив, парад потрібно провести, щоб підняти бойовий дух українських воїнів, але не за рахунок соціальних виплат військовикам. Я нагадаю, президент Зеленський заявив про недоцільність урочистого заходу через його витратність. Цей парад має бути парадом гордості, доблесті, гідності нашого українського народу, нашої української держави. І вважаю, що під час цього параду мільйони українців зможуть засвідчити свою шану, повагу до наших героїв. У мене є думки з цього приводу, де ми знайдемо кошти не за рахунок соціальних виплат. І таким чином ми вирішимо два питання. Перше – це гарну ініціативу про підвищення виплат. І друге – це проведення параду не за рахунок соціальних виплат. На засіданні уряду традиційно мав з'явитися міністр палива та енергетики Ігор Насалик. На нього особливо очікували журналісти у зв'язку із звинуваченнями в ухиленні від декларування грошових надходжень, які йому висунули напередодні. Я нагадаю, спеціалізована антикорупційна прокуратура разом із НАБУ підозрює чиновника у тому, що у 2014 році він позичив чималу суму грошей, але приховав це. Хоча відповідно до закону суми, що перевищують 92 тисячі гривень, необхідно обов'язково вносити в особисту фінансову звітність. 9 липня прокурорами САП було погоджено повідомлення про підозру чинному міністру палива та енергетики України пану Насалику. Вчинення злочину передбачено статтею 366 значком 1 Кримінального кодексу України, тобто недостовірне декларування відомостей в декларації. Пан Насалик отримав, як слідство встановило, отримав позику в розмірі 1 249 тисяч доларів США. Це підтверджується відповідними свідками. Факт отримання позики підтверджується власне позикодавцем і розписками експертизи, і розписками, власне, де власноручно є підписи всіх осіб. Відповідні експертизи підтвердили факт того, що пан Насалик дійсно підписував і писав ці розписки власноручно. Таким чином підтверджують факт позики і в свою чергу це підтверджує факт необхідності їхнього декларування. Чому це не було зроблено? Чекаємо позиції сторони захисту. Я вже бачу заяви пана міністра про те, що це якийсь політичний тиск. Політичного тиску немає. Наголошую ще раз. Також Холодницький підтвердив факт обшуків у Державному фонді держмайна, але спростував затримання Віталія Трубарова, який виконує обов'язки керівника держустанови. За словами очільника САП, обшуки пов'язані із підозрою вчинення злочину іншим чиновником. Заступника голови Державної архівної служби підозрюють в отриманні 10 тисяч доларів хабара. Він нібито обіцяв за гроші працевлаштувати людину у фонд держмайна.
Розслідувати справу про розкрадання в оборонному секторі вимагають представники Нацкорпусу. Про це заявив очільник партії Андрій Білецький. За його словами, зараз фігурант справи про розкрадання в Укроборонпромі Олег Гладковський повернувся у корпорацію «Богдан» і продовжує наживатись на оборонці. На думку Білецького, прискорити слідство цілком до снаги президенту, мовляв, Зеленському достатньо запросити до себе генпрокурора із доповіддю про розслідування. Враховуючи скандал зі Свинарчуком, треба було б розібрати всі абсолютно контракти з корпорацією «Богдан» на предмет, чи є там корупційна складова. Тобто, фактично, ця людина продовжує наживатися зараз на оборонці. Це абсолютна бездіяльність, як це прикро не звучить, нового президента. На білбордах все це виглядало дуже гарно, що весна прийде, саджати будемо. Але в реальності не зроблені навіть найпростіші речі. Один паспорт добре, два ще краще. Питання подвійного громадянства в Україні порушують дедалі частіше. В окремих регіонах держави виникають навіть справжні дипломатичні конфлікти. Тож, чи потрібно вносити відповідні зміни до Конституції? В яких країнах багато громадянство дозволено? Про це розповість Богдан Вербицький. Головний принцип Конституції – єдиність українського громадянства. Однак дотримуються цього правила далеко не всі. Сьогодні понад мільйон українців вже мають громадянство країн Євросоюзу, Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки, Канади. Тему подвійного громадянства в Україні обговорюють доволі часто. Іноді ньюзмейкерами стають депутати. Артеменко був позбавлений, в тому числі, депутатського депутатства через те, що у нього було виявлено друге громадянство Канади. Нерідко паспортне питання може викликати справжній суспільний резонанс і навіть міжнародний скандал. В урочистій атмосфері та з келихами шампанського. Ось так угорські паспорти роздавали в місцевому консульстві у Берговому на Закарпатті. По два паспорти і майже у кожної сім'ї. У нас де-факто написано в Конституції, що у нас є одне громадянство. А далі, що робити з цим, ну, не визначено. Навіть якщо, наприклад, людям, в принципі, не заборонено мати другого паспорту в нашій країні. Деякі власники угорського паспорту навіть української мови не знають. Не говорить, я по-англійськи. Я чуть-чуть по-русски знаю, на українській ні. Для більшості з них іноземний паспорт – можливість виїхати за кордон на заробітки. Число українців, які шукають кращого життя – постійно збільшується. Ця цифра складає приблизно від 3 до 5 мільйонів людей. Це цифри приблизні. Майже 60% українців працюють за кордоном нелегально. Найлегший спосіб вирішити цю проблему – стати громадянином країни, де працюєш. Однак вже через кілька років доведеться обирати. Яке громадянство їм собі залишити, від якого відмовитись? І, на жаль, я думаю, що більшість таки буде обирати громадянство Польщі, Німеччини, Чехії. І тому вже зараз потрібно піднімати дискусію стосовно того, що Україна все ж таки буде вимушена змінити своє законодавство і дозволити подвійне громадянство. Зміни в Конституції, щоправда, можуть стосуватися не всіх громадян і країн. Як і в кожному правилі, тут є виключення. Особа, яка має подвійне громадянство, не буде позбавлятися в Україні жодних політичних, жодних майнових і жодних соціальних прав, окрім, можливо, права бути обраним народним депутатом чи бути призначеним міністром, президентом. Потрібно одразу окреслити ті країни, з якими Україна дозволить собі подвійне громадянство. І це повинно бути лише ті країни, які входять до Європейського Союзу або є членами НАТО. Для легалізації подвійного громадянства нардепи підготували законопроект. Особа не може бути переслідувана в Україні, якщо вона має інше громадянство, окрім українського. Але саму ідею на сьогоднішній день треба обговорити в широкому форматі. Тому ми, наприклад, збираємо сьогодні підписи по регіону. Втім, поки що це лише плани на майбутнє. Та й чи приймуть депутати закон, поки що невідомо. Богдан Вербицький, Павло Лисенко. Подробиці – телеканал «Інтер». Українці лідирують серед нелегальних працівників у Чехії. Їх там 80%. Таку статистику оприлюднило Міністерство праці країни. Чому дані такі невтішні і що Прага робить для виправлення ситуації? У сюжеті Олени Абрамович. Про те, що дозволів на працевлаштування для українців не вистачає, у Чехії розуміють. І нещодавно навіть вирішили подвоїти допустиму квоту. Запрацювати вона має з осені. І таким чином у 2019-му Чехія зможе видати дозволи для 40 тисяч осіб. А щоб працівники з України не відбирали робочі місця у Чехії, влада вирішила змусити працедавців витрачатися на українців більше. Нові правила оголосили минулого місяця. Що я ще
визначили, що громадяни України можуть бути працевлаштовані на гарантовану заробітну плату вищу на 20%. У першу чергу мова йде про уникнення соціального демпінгу, аби не було тиску на зниження заробітків для громадян Чехії. Програма про легальне і спрощене працевлаштування українців працює у Чехії уже третій рік поспіль. Попри це, кількість нелегальних працівників в Україні подвоїлась. Найчастіше це будівельники. Торік їх виявили майже 4000, заявили у тамтешньому Міністерстві трудової та соціальної політики. І левова частка з них, 80% – це українці. Решта – словаки, румуни та болгари. Причина – оформляти легальні документи часом надто довго, пояснюють в Міністерстві. Незаконне залучення іноземців до трудової діяльності пов'язано також з тим, що роботодавці прагнуть укластися в терміни виконання виробничих замовлень і тому готові ризикувати. Часто українцям доводиться чекати дозвол на роботу більше 3 місяців, попри те, що подаються вони через так звану спрощену програму «Режим Україна». Не подобається це і чеським роботодавцям, адже люди часто потрібні терміново. У торговій палаті Чехії кажуть, на ринку праці країни не вистачає 500 000 працівників. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Індар». Нові дані соцопитування оприлюднили у Київському міжнародному інституті соціології. І згідно з ними до Ради мають шанс потрапити 4 партії. І розрив між лідером рейтингу «Слугою народу» та опозиційною платформою «За життя» скоротився. За 2 тижні експерти Київського міжнародного інституту соціології опитали понад 2000 респондентів. Згідно з вподобаннями тих, хто вже визначився лідерами перегонів, є 4 політсили. На першому місці партія «Слуга народу», її підтримують 48,5% опитаних. Далі опозиційна платформа «За життя», за неї готові проголосувати понад 14%. На 3-му місці «Європейська солідарність» з результатом трохи більше, ніж 9%. І понад 6% підтримують «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У новому парламенті може побільшати представників національних меншин. Окрім кримсько-татарської, яку у нинішній раді представляє кілька депутатів, до великої політики вдалася і грецька громада. Що підштовхнуло діаспору до такого кроку, розкажуть мої колеги. Останнє час рішення, які приймались нашим правительством або Верховною Радою, вони були більш політизовані і більш популістські, ніж раціональні і направлені на людей. Громада надазовських греків – одна з найбільших діаспор в Україні. Налічує 100 тисяч жителів Донеччини. Тож впевнені, представники громади мають брати участь у великій політиці. Хочеться, щоб греки не затерялись в Україні. От тому нам потрібні свої депутати, щоб не страдала ніяка етнічна група, тому що ми за те, щоб всі національні меншини були сплочені і вважали кожен, що він українець. Питання захисту нацменшин в Україні стоять вкрай гостро. Особливо це стосується прифронтових регіонів. Тут назбиралося чимало питань, які потребують вирішення на загальнодержавному рівні. Вопросы национальных меньшинств являются для меня приоритетом на таком же уровне, как вопросы мира и безопасности в регионе, как вопросы социальной и справедливой социальной политики. Саме миру та економічних змін очікують жителі Маріуполя. Хочется, чтобы был мир. Особенно, знаете, вот для греческих сел, действительно, для поселков, тоже Толоковка, там моя сестра живет. Понимаете, когда каждый день слышишь эти разрывы, эти сигналы боя, то ничего хорошего нет в этом. Мир, мне кажется, это... А отсюда пойдет и развитие экономики, и других социальных вопросов. У грецькій громаді впевнені, для повноцінного розвитку регіону необхідно залучати інвестиції, як закордонні, так і вітчизняні. Приклад – головна площа Маріуполя, яку відбудували представники грецької громади. Ми привлекаємо, ми хочемо привлекати сюди інвестиції грецьких бізнесменів, армянських, азербайджанських, німецьких. Ми хочемо говорити про реінтеграцію Донбасу. У грецькій громаді сподіваються, що майбутній парламент працюватиме задля встановлення миру в регіоні. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер», Донецька область. Необхідно 4 роки, аби Україна досягла рівня економіки Польщі і значно скоротили час до вступу до ЄС. Так вважає лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вона презентувала стратегічний план під назвою «Треба діяти». Захід відбувся у столиці за участю членів партії, активістів та громадських діячів. Вони підтримали запропоновану Тимошенко програму, згідно з якою існує 20 кроків на шляху до розвитку економіки та соціальної сфери.
І сьогодні ми будемо говорити з вами виключно про економічні і соціальні кроки після парламентських виборів. Наша команда разом з новим президентом буде рахувати час на години. Година – ось вимір нашої ефективності. Де б ми не були після парламентських виборів? В яких би конфігураціях ми приймали або не приймали участь? Ми будемо біля нового президента, біля його команди, стояти як друзі. Тут покроковий план по кожній галузі, що ми будемо робити і за що ми візьмемося прямо з першого дня нашої роботи в Верховній Раді 9-го скликання. Ми пропонуємо людям голосувати не за емоції і за бренди, а за конкретну програму, за конкретні кроки і за конкретних людей, які будуть втілювати в життя дану програму. Я особисто буду представляти аграрну програму і програму децентралізації. Ми говоримо про те, що у нас сьогодні є можливість створити за короткий період проміжок часу 1 мільйон робочих місць. Престижною міжнародною нагородою відзначили сьогодні нардепа Борислава Березу. Орден від президента Естонії вручили за покращення співпраці між Україною та Естонією. Береза очолює міжнародний міжпарламентський комітет співпраці між нашими країнами. На цій посаді нардеп вже 5 років. За цей час допомагав у вирішенні проблем громадян Естонії в Україні, налагоджував культурний обмін та допомагав розвивати бізнес. Подібну нагороду українцю вручають вперше. Естонія – невелика країна, але з дуже великим потенціалом. Естонці передали нам дуже велику кількість технологій, які ми повинні використовувати. Ми зараз співпрацюємо з ними в великому кількості напрямок. Єдине питання, щоб це не зупинилося, а продовжилось, і щоб був результат. І я дякую керівництву Естонії, президенту Естонії, яка нагородила мені цією нагородою. На заході України тренуються сухопутні війська. На Львівщині українські десантники разом із колегами з НАТО штурмом звільнили захоплене противником містечко. На місці спецоперації побували наші кореспонденти. Яворівський полігон. Десантники 95-ї бригади разом із натівськими колегами штурмом звільняють захоплену ворогом будівлю. На допомогу військовим у небі з'являється підкріплення. Противника знешкодили, містечко звільнили. Ми поділили дане містечко на 4 зони. Ми переміщувалися змійкою від одного об'єкта до іншого. Також батальйонно-тактична група була поділена на 2 групи. Одна група прикриття, друга – це була група, яка штурмувала даний об'єкт. Легенду про захоплення населеного пункту вигадали не просто так. Десантники перевіряли свої вміння, здобуті на спільному тренуванні із натівськими колегами. Іноземці українським військовим дали найвищу оцінку. Це був гарний приклад взаємодії. Українські десантники усе зробили як слід. Ми чули кулеметні черги. Усі події і поява геликоптерів, зокрема, була вчасною. Усе добре синхронізовано і сплановано. Роль противника у звільненні містечка виконували бійці спецбатальйону «ОПФОР». Усі вони – ветерани війни на Донбасі. Переконують, проведення вогню у спецоперації нікого не попереджали. Даний епізод – це було надзвичайно приближено до реальних бойових дій. Це все було не наіграно. Ніхто не знав, звідки, хто киде. Всі готувалися, були готові до будь-якого розвитку подій. На Яворівському полігоні українські десантники разом із натівськими колегами тренуються 1,5 місяці. За цей час відпрацювали не одне завдання. Ми спочатку працюємо по своїй програмі, як ми вміємо, як ми, скажімо так, як нас навчали. Потім йде, ну, допустимо, тактична перерва. Вносять свої корективи, і після цього ми працюємо вже за їхніми стандартами. Складнощів на полі тренувань немає, зізнаються військові із Канади. Я вражений рівнем українських офіцерів. Я дуже люблю працювати із ними. Це хороша і професійна робота. Мова – головна проблема. Але українські військові – гарні друзі, тому ми завжди діємо злагоджено на навчаннях. Тренуватися на Яворівському полігоні українські десантники разом із натівськими колегами будуть до кінця тижня. Потім повернуться до місця постійної дислокації. Христина Гашенко, Юрій Голубінко, Ксенія Барвіненко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Львівська область. Чи отримає Україна військову допомогу від Сполучених Штатів? Відповідь на це, здавалося би, вирішене питання може стати неоднозначною, якщо військовий бюджет США буде заблоковано. Хто або що може стати причиною такого блокування і як це може позначитися на Україні, у Вашингтоні намагався з'ясувати Дмитро Анапченко.
Фінансовий рік починається в Штатах не в січні, як у нас, а в жовтні. Часу мало, і конгресмени зараз зайняті складанням головного військового кошторису країни. Документ ще розглядається, але Білий Дім вже заявляє, президенту він не подобається. І якщо законодавці бюджет Пентагону приймуть, Дональд Трамп його заблокує. У Сполучених Штатах такого практично не бувало, щоб президент погрожував застосувати вето в той момент, коли бюджет ще тільки формується. Попередники Трампа вмовляли, домовлялися, навіть тиснули, але про все це не знала ані публіка, ані преса. Адміністрація Трампа діє по-іншому, все публічно, конфлікт публічний. Опублікували заяву на 10 сторінок, де перелічується, чому військовий бюджет поганий і чому президент його заверне. Головне, чим незадоволений президент, конгресмени намагаються бюджет урізати. Трамп просить для військових 750 мільярдів доларів, а законодавці пропонують виділити тільки 733. А ще демократи в Конгресі пішли на хитрощі. Просто в тексті бюджету хочуть записати, що кошти Пентагону не можна використовувати для будівництва стіни на кордоні з Мексикою. Трамп зараз це робить, перенаправляючи гроші. І що головнокомандувач в принципі не може відправити війська на цей кордон. Заодно у проєкті бюджету записали і заборону на розміщення балістичних ракет з ядерними боєзарядами на підводних човнах. Бояться, що імпульсивний президент ненароком розв'яже ядерну війну. Адміністрація ж вважає такий крок відмінним засобом стримування. Здавалося б, це внутрішня американська проблема. Ну, яким чином вона може Україні стосуватися? Втім, саме у військовому бюджеті Америки розписують безпекову допомогу країнам-партнерам, зокрема і нашій державі. Наступного року це має бути 250 мільйонів доларів допомоги, зокрема і для придбання летальних озброєнь. У проєкті бюджету, запропонованому Сенатом, є пункти і про заборону на використання коштів, пов'язаних із окупацією Росією українського Криму, і про обмеження військового співробітництва Вашингтона з Кремлем. Згадуються і спільні програми для стримування агресії. І вся ця політична і допоміжна частина може забуксувати, якщо Білий Дім і Конгрес щодо внутрішніх проблем не домовляться. Тому найближчими тижнями війна за бюджет стане однією з основних тем і американської політики, і американських новин. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Рішення одного суду може зупинити роботу усієї енергетичної галузі, так заявляють представники ринку відновлювальної енергетики. Йдеться про рішення Київського окружного адміністративного суду від 27 червня щодо скасування тарифів «Укренерго». За словами енергетиків, це може призвести до знищення усієї галузі. І більше того, державі можуть загрожувати судові позови від міжнародних фінансових організацій. На сьогоднішній день у відновлювальну енергетику інвестовано 2,5 мільярди євро за останні 5 років. Здебільшого всі об'єкти, які будуються, кредитуються у вітчизняних чи в міжнародних фінансових установах. Наприклад, одна з найвідоміших – це є ЄБРР. По суті, якщо зараз на ринку відновлювальної енергетики будуть невиплати по зеленому тарифу, в першу чергу ми порушимо зобов'язання перед міжнародними фінансовими інститутами. Через це рішення суду у нас наразі з юридичної точки зору є чинним тариф, який діяв до цього, тобто 57 гривень 40 копійок за мегаватт-годину. І цей тариф, на жаль, покриває тільки власне операційні витрати компанії. Але не покриває саме оці системні послуги, про які з'явилися в нашій зоні відповідальності з 1 липня. Україна може опинитися на межі дефолту, якщо уряд над найближчим часом не перегляне ціну на газ для населення. На цьому наполягає нардеп Сергій Каплін. За його словами, Конституційний суд давно визнав тарифи на газ необґрунтованими, але це рішення чомусь ігнорують. Аби вирішити це питання, нардеп ініціював парламентські слухання. Держава обдурила простих українських громадян приблизно на 200 мільярдів гривень. Держава повинна повернути українським громадянам ті кошти, які були фактично вилучені, вкрадені у бандитський спосіб з кишені простого українця. Комітет з питань соціальної політики ініціює проведення парламентських слухань на цю тему. Ми повинні чітко встановити реальну собівартість видобутку газу, реальну ціну газу, реальний розмір тарифів. У Кропивницькому під виглядом облагородження крон дерев знищили кленовий гай. Замість дерев у міському парку тепер 1000 стовбурів. Хто і навіщо завдав непоправної шкоди зеленим насадженням, розбиралася Олена Бринза.
Стовбури замість дерев та сухі гілки – це омолодження зелених насаджень по Кропивницьки. Місцеві чиновники намагалися окультурити парк Перемоги, однак від густого гаю залишився зруб. Це жахіття якесь, тому що вони, ну, клени, вони взагалі, це клени гостролисі, які дуже погано переносять обрізку, вони можуть іще, як то кажуть, животіти там кілька років, випускати оці пагінці. Але, по-перше, воно все одно вже не набере своєї крони, яку воно мало раніше, це дерево. Воно перестало виконувати свої функції, з якими воно було тут висаджено. Це очистка повітря, це створення там зеленої зони. Все почалося минулої весни. Фірма-підрядник виграла тендер на благоустрій парку. Згідно з проєктом, насадження мали освіжити і сформувати крони. Натомість більше тисячі дерев обрізали під нуль, після чого частина з них одразу всохла. За таку ведмежу послугу місто заплатило майже 9 мільйонів бюджетних гривень. Крім того, на благоустрій парку цій фірмі виділили ще майже 31 мільйон. Формувальна обрізка в нас чітко визначена в законодавстві. Це всього-навсього видалення одної двохрічних пагонів. Це те, що в дерево відростає за один чи два роки. Тоненький гілочок. І вона проводиться багато років підряд, коли з дерева формується шарик, там, квадратик, трикутник. Екоінспектори вже склали на фірму-підрядника протокол та подали до суду. Щоправда, в компанії свої провини у знищенні дерев не бачать. У нас підписаний договір, ми виграли торги. І тому всі роботи, які виконували, вони виконували згідно проєктно-кошторисної документації. Постійно проводилась перевірка технічним наглядом, який постійно присутній на об'єкті, який постійно підказує, рахує те, що ми виконуємо, які роботи. Контролює ці роботи у міському парку спеціальний спостерігач. Однак він визнає, що на обрізуванні дерев не знається і немає відповідних інструкцій. Нормативна документація вказує лише два випадки: або шаровидно, або клиновидно. На об'єкті обрізані дерева клиновидно. Які я можу зауваження давати підряднику, якщо у нас схема операційного контролю з кресленням і з якимись там картинками, да, у нас немає. Якщо провину фірми-підрядника доведуть у суді, вона заплатить штраф всього 8 тисяч гривень. За цю мізерну суму відновити більше тисячі втрачених кленів, вочевидь, не вийде. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Увага британців прикута до боротьби за прем'єрське крісло. Цього разу кандидати зійшлися віч-навіч на теледебатах. І хоча Борис Джонсон має більшу підтримку серед виборців, його опонент Джеремі Хант не здається. Як це було, знає Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Вже за два тижні один із цих чоловіків стане наступним прем'єр-міністром Великої Британії. Джеремі Хант – міністр закордонних справ країни. Борис Джонсон – його попередник на цій посаді. Утім, значно відоміший, як колишній мер Лондона. Таких різних кандидатів годі було й шукати. Хант – виважений та серйозний. Джонсон – запальний та легковажний. Різниця між мною і вами, що ви пропагуєте оптимізм. Я вважаю, що цій країні необхідно трохи оптимізму. Вже ситі по горло станом поразки. А нам потрібен лідер. Вперше кандидати зійшлися один на один. І для них це останній шанс показати найкращі сторони перед електоратом. Джонсон не зрадив своєму образу дивака. Гант тим часом показав, що може бути жорстким та безапеляційним. Я щиро захоплююся його вмінням змінювати думку. І зараз відстоювати Брекзит. Я вважаю, що це дуже важлива риса. Я щиро захоплююся здатністю Бориса відповідати на питання. Ви ставите йому запитання, він викликає у вас усмішку, і ви забуваєте, про що воно було. Це чудова якість для політика, втім, можливо, не для прем'єра. Джонсон дійсно проігнорував чимало запитань. На відміну від опонента, відмовився критикувати американського президента. Трамп обізвав британського посла дурним за його особисту оцінку ситуації у Білому домі. Утім, Борис вважає стосунки зі США важливішими за такі інциденти.
Сумнівно, що ці дебати кардинально вплинуть на виборців. Більшість давно визначилася із кандидатом, деякі вже навіть встигли проголосувати і відправили бюлетені поштою. Перемогу пророкують Борису Джонсону. Утім, інтрига все ще зберігається. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Поки у Великій Британії вирішується, хто надалі визначатиме внутрішню політику країни та її міжнародні відносини, в Росії сьогодні теж говорили про важливі міждержавні питання. На перемовини у Москву приїхали лідери партії «Опозиційна платформа за життя». Переговори міжпартійні, утім, теми порушили державного рівня. Від ситуації на Донбасі до майбутньої енергетичної співпраці. Детальніше у матеріалі. Переговори тривали 45 хвилин. По суті, це міжпартійні переговори. З одного боку, керівництво української партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук, Юрій Бойко, Вадим Рабінович та Тарас Казак. З іншого – прем'єр-міністр РФ та голова правлячої партії «Єдина Росія» та інші представники її керівництва. Тем порушили чимало і про економіку, і про ситуацію на сході України, але переважно говорили про можливість нормалізації відносин України і Росії. І ми тут привітаємо наших колег із политической партии «Оппозиционная платформа за жизнь». Ничего скрывать, практически политический диалог между российскими партиями и украинскими партиями свернут. Мы считаем, что это неправильно, и всячески поддерживаем намерение «Оппозиционной платформы за жизнь» этот диалог восстановить. Он полезен. Скажу сразу же, ну, мы имеем партнерские отношения с большим количеством партий. Это в тому числі і правящі партії. Віктор Медведчук підкреслив, що більшість українців, за даними соцопитувань, це 80% населення, вважають, що головною метою української влади має бути встановлення миру на сході країни. Чому це важлива проблема? Тому що по всім соціологічним дослідженням около 80% граждан нашей страны считают о том, что мир, прекращение боевых действий на востоке страны является главной и самой актуальной задачей и проблемой. Собственно говоря, это было во главе угла и президентской кампании, и люди, те, которые проголосовали за действующего президента господина Зеленского, верили в то, что этот мир состоится, причем состоится в ближайшее время после избрания. Это во главе угла стоит сегодня, поверьте нам, и парламентской кампании, потому что страна устала от боевых действий. Мы действительно партия, которая хотим работать и на Востоке, и на Западе. И мы очень хотим, чтобы все увидели, что благодаря вот такому диалогу партии тоже что-то можно сдвигать. Говорили на зустрічі і про газ. Болюче питання для російсько-українських відносин в цілому. Але в першу чергу він болючий для простих українців. Я считаю, что мы значительно продвинулись по контракту, по закупке газа напрямую, минуя посредника, минуя этот виртуальный реверс, который принес очень много бед стране и существенно увеличил стоимость газа, входящего в страну, а это и коммунальные услуги, и продукты питания, все вместе. И вот мы уже видим, что мы готовы на начало августа к подписанию контракта, прямого контракта между потребителями Украины и «Газпромом», который даст существенное снижение стоимости газа для нашей экономики. Після круглого столу відбувся підхід до преси, де учасники підбивали підсумки розмови. У розмові з журналістами представники «Опозиційної платформи за життя» повідомили, що й надалі будуть працювати із Росією в рамках міжпартійної співпраці. За словами Віктора Медведчука, «Єдина Росія» – керівна партія РФ. Відтак від неї залежить багато законодавчих рішень, зокрема й ті, які можуть стосуватися України. І ми будемо своїм партійним, міжпартійним співпрацем створювати умови і допомагати в рішенні цих проблем. Тим більше, ви бачили сьогодні представництво не тільки, як я вже сказав, руководителя правительства Російської Федерації, але й руководство Госдуми. И первый заместитель председателя Госдумы, и заместитель, и большинство сегодня в Госдуме принадлежит партии «Единая Россия». Это правящая партия, от нее зависит законодательное решение, от нее зависит то, что может помочь, в том числе, интересам Украины. Украинская сторона наголосила у Москвы на одном важном аспекте. Мы представляем сегодня все-таки Украину, и у нас есть проблема, и каждый из нас знает это, и мы сегодня сказали это российской стороне. Крым – это Украина. И мы это сказали не из подворотни, а в центре России, в центре Москвы, в штабе «Единой России», правящей партии. Вот пусть у них хватит такого мужества не продавать страну, не сдавать страну, не пропивать Крым, да? А сказать сегодня здесь, что мы имеем проукраинскую позицию. Да, я считаю, что мы сделали большой шаг к миру, нам очень нужен мир, нам нужно восстановить нормальные отношения между странами, но Крым – это Украина.
Юрій Бойко торкнувся нагальних економічних проблем. Зокрема, зазначив, що українській делегації вдалося досягти прогресу у вирішенні газових питань. Я з удовлетворенням хочу відмітити, що ми сьогодні практично поставили в точку в тому, що в течение августа буде заключений новий контракт на поставки газу в країну, дешевле, ніж сьогоднішнього. Ниже цена буде на 25%, а це значить, ниже буде комунальний тариф, це значить зниження цін на товари всіх, де присутствує газ, а він присутствує везде во всіх товарах першої необхідності. Це существенний відхід від бідності, в яку погрузилась країна з цими комунальними тарифами і цінами за останні 5 років. І сьогодні ми достигли окончательної договоренності, що цей контракт буде підписаний в течение августа місяця. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось.